Вітаю в ефірі програми «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Гриби, які вибухають під ногами. Чому зараз, під час війни, прогулюватися лісом небезпечно? Та чим може обернутися так зване тихе полювання? Про це сьогодні поговоримо з начальником відділу піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області Андрій Моторя в гостях у студії. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю вас. Тож, які обмеження на відвідування лісів в Україні і, зокрема, у нашому регіоні існують зараз? За рішенням обласних військових адміністрацій, заборона на відвідування лісів стосується 14 областей України. Насамперед, це Вінницька, Волинська область, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська та Чернігівська області. Зокрема, небезпека є на тих територіях, які підпадали під постійний обстріл, а також ті території, які були під окупацією ворога. Зокрема, у нашому регіоні, на Дніпропетровщині, які території, які населені пункти є найбільш небезпечними, чим можуть обернутися прогулянки такими місцями? Найбільш небезпечними територіями Дніпропетровської області є, повторюся, ті райони, які межують з біля лінії фронту. Це такі, як Криворізький район, це у нас громади Апостолівська, Зеленодольська, Нікопольський район, це Нікопольська громада, Мирівська громада, Марганецька громада і Червоногригорівська громада. І Синельківський район, це дві громади, Покровська і Великомихайлівська громада. Пане Андрію, от міни, їх же не завжди видно неозброєним оком. І все ж, як зрозуміти, що це вибухонебезпечний предмет, і як його не сплутати з чимось іншим? Так, міни дуже важко розглядіти, особливо влітку, коли зелена трава, вони дуже гарно, чудово маскуються, тому що міни як зелену траву ставлять зеленого кольору, їх дуже важко помітити і розрізнити. А якщо, наприклад, взяти, от, коли вже трава зелена вигорівша сірого кольору, то також встановлюються міни і сірого кольору. Наприклад, ті міни, от пелюстка, я думаю, всі їх бачили, вони великого кольору, дуже так особливо вона приваблює дітей, тому що вона така цікава на свій зовнішній вигляд, от як є сірого і зеленого кольору, їх майже не видно. Наші піротехніки таких мін в нашому регіону також багато дуже знешкоджили на тих громадах, які межують з лінією фронту. Власне, якщо помітили міну чи якийсь предмет, схожий на вибухонебезпечний, що необхідно робити покроково, розкажіть? Категорично забороняється піднімати її, пересувати її, кидати, виконувати якісь маніпуляції, кидати в багаття, в вогонь, переносити з іншого місця в інше. Потрібно краще набрати за номером 101-102 службу порятунку або Нацполіцію і до прибуття фахівців показати дане місце виявлення, щоб фахівці по подальшому вже займалися вибухонебезпечним предметом. Скільки вибухонебезпечних предметів знешкоджено піротехніками ДСНС України у Дніпропетровській області з початку повномасштабного вторгнення, скільки з початку цього року? З початку збройної агресії піротехнічним підрозділом Головного управління здійснено більше тисячі залучень на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. І при цьому виявлено та знешкоджено близько 7500 одиниць. Що стосується цього року, здійснено близько 500 залучень і знищено 1200 одиниць вибухонебезпечних предметів. Скільки гектарів землі обстежено в області і скільки ще потребує обстеження? І на яких ділянках розмінування зараз є неможливим? Що стосується обстеження, спочатку збройної агресії обстежено близько 3000 гектар території області, з них 2645 гектар – це сільгоспугілля, де було нашою обласною адміністрацією визначені ті поля, які потребують першочерговості обстеження, які засіювалися, на яких буде збиратися урожай. Ці піротехніки у нас зробили. Наразі існує небезпека по тим ділянкам, які я вже сказав, по тим районам, громадам, які в нас на наступний рік планується план розмінування обстеження, ці громади туди будуть включатися, але тільки після того, коли завершаться бойові дії. Тому що коли піротехніки будуть заходити на дану ділянку, вона повинна бути безпечна для проведення таких робіт. А на жаль, зараз ці ділянки, ну, громади, які я сказав, вони, на жаль, під обстрілом постійно. Ви говорите, обстежується передусім сільгоспугіддя, виключно піротехніками ДСНС області чи інші підрозділи залучаються? Ну, що, наскільки я знаю, от займалися обстеженням сільгоспугіддя наші піротехніки. Скільки нещасних випадків сталося в області з початку війни? Скільки людей постраждало? Чи є летальні? Так, на жаль, є такі випадки. З початку війни у нас їх трапилося 32.
Серед цих випадків у нас 34 особи постраждало, 14 осіб, на жаль, це летальні, загинули, з них двоє дітей через необережне поводження з вибухонебезпечними предметами. Що означає необережне поводження? Тобто ці вибухонебезпечні предмети, люди на них натрапляють в лісах? Чи вони прилітають до будинків? Ну, ті населені пункти, які межують до лінії фронту, так, коли, наприклад, всі, я думаю, чули касетні боєприпаси, які не мають дуже невелику форму. Люди, це було, більшість випадків підриву було минулий рік, коли люди просто-напросто не розуміли, як потрібно себе вести, коли бачать даний ВНП, і просто їх чіпали у руки, там, якісь там дії з ними виконували. І, на жаль, траплялися вибухи цих боєприпасів, і люди страждали. Чи є втрати серед піротехніки в області? На щастя, по нашим піротехнікам все добре, втрат немає. І поранених також немає. Це дуже добре. А от піротехніки Дніпропетровщини, чи залучаються вони зараз до розмінування територій в інших областях? На даний момент у нас залучається 4 відділення піротехнічних робіт. Це 20 чоловік особового складу, які виконують завдання щодо розмінування деокупованих територій Харківської області. Чи проводите тренінги для мешканців області, зокрема, де можна навчитися мінній безпеці у нашому регіоні? Так, у нас в головному управлінні області у нас створений мобільний клас мінної безпеки на базі автомобіля, в якому знаходиться відповідне майно та обладнання. Даний клас пересувається у нас по області, по районам, є відповідний затверджений графік. По цьому графіку ми працюємо з населенням, де розповідаємо, як потрібно себе вести в тій чи іншій ситуації при виявленні вибухонебезпечних предметів. Є там плакати 3D дуже цікаві, де наглядно видно, що вони з собою ці предмети означають. Чи плануєте, чи можливо вже проводити такі заняття зі школярами? Адже ви говорите, що саме діти часто стають жертвами вибухонебезпечних предметів. А вже ж школярами це насамперед потрібно такі заходи проводити. Якщо в нас не виходить проводити віч на віч, то застосовуємо онлайн заняття і в онлайн режимі також доносимо до школярів, як потрібно себе поводити. Пане Андрію, я дякую, що відповіли на всі наші питання. Будемо сподіватися, що наші громадяни будуть більш обаченими та обережними. Дякую. До речі, ми запитали у містян, чи збирають вони зараз гриби, чи прогулюються лісом за містом. Пропоную послухати опитування, а потім продовжимо розмову з головною спеціалісткою Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. В даний час, під час війни, не виїжджаємо. Знаєте, що заборонено? Да. Ну, з головою питаємося дружити. Я не грибник, я не збираю гриби. Ну, навіть не їм. Бо я, може, десь хвилююся і боюсь за своє життя. І цим не займаюся. А виїжджаєте відпочивати у лісопаркові зони за місто? З родиною, з друзями? Так, виїжджаємо, відпочиваємо. Ні, ми не збираємо гриби, бо на це зазвичай не вистачає часу. Але прогулянки по лісу дуже полюбляємо. Якщо натрапляємо, то збираємо. Ні, зараз не виїжджаємо до батьків. Чоловіка виїжджаємо, він не за містом живить. То там проводимо час. А гриби любите збирати? Я ні. Я ні. Я не грибник. Я ягідник, але не грибник. А виїжджаєте відпочивати з друзями за місто, в ліс, можливо, на природу? Взагалі ні, на природу, тільки в парк. Максимум. За місто точно ні. А знаєте, що заборонено? Ні. Не знав, якщо чесно. Виїжджаєте в ліс відпочивати з друзями, родиною? Да, буває. Да, буває. Но не по гриби. У цьому році відпочивали? В цьому да. Уже да. До речі, зараз заборонено у зв'язку з війною виїжджати в ліс. Чули про це? Я ось тільки недавно про це прочитала. Збирав гриби взагалі чітко. Білі гриби люблю, маслята люблю. Знаю всі. Мухомори теж не люблю. А так все нормально. Хороший год в цьому. Ну, в цьому році хороший урожайчик наших грибів. А знаєте, що заборонено під час війни збирати гриби в нашій області? Взагалі, в Дніпропетровській області я не знав об цьому. Ще в 14 областях. Ні. А ви де збирали? Я ж на Западній Україні збирав. Вінниця. Ну, там насчет этого ніхто нічого не говорить. А здесь я буду знати тепер.
Пані Маргарита, ми вас вітаємо в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас. Тож ми почули, не всі містяни знають про заборону відвідувати лісопаркові зони, а деякі не полишають свого улюбленого хобі, так званого тихого полювання. Тож, де не можна збирати дикорослі гриби? Я взагалі не раджу збирати дикорослі гриби. Держпродспоживслужба постійно про це говорить, про те, що це є небезпечно, тому що навіть якщо ви знаєте, як вони виглядають, їстівні гриби, так я маю на увазі, якщо ви впевнені в тому, що їх можна збирати, і ви вже не перший рік це робите, можна натрапити на ті гриби, які можуть бути отруйними. Хоча я хочу зазначити, що і їстівний гриб собі може накопичувати токсини, і це може викликати дуже серйозне харчове отруєння. Ну, власне, якщо в лісах не можна збирати, але ж ми знаємо, що є такі прихильники цього хобі, які не можуть від цього втриматися, то, власне, де можна? Знову ж таки, я не буду говорити, де можна, тому що я вважаю, що ніде не можна. Але якщо ви, звісно, вже впевнені в тому, що ви знаєтесь на грибах, то, звісно, не варто збирати гриби в промисловій зоні біля автошляхів, в такій, можливо, якійсь радіоактивній зоні, забрудненні, я маю на увазі. Але дуже-дуже роками необхідно накопичити собі знання про гриби для того, щоб дійсно, які це гриби знати, збирати так, і де їх можна збирати. Тому, якщо ви не впевнені, краще відмовитись від такого продукту взагалі, так, як дикорослий гриб. Краще купувати промислово вирощені, так, штучно вирощені гриби в стаціонарних торгівельних мережах. У Павлоградському районі двоє чоловіків отруїлося дикорослими грибами. Розкажіть про цей випадок і чи відомо вам, у якому стані зараз пацієнти? Пацієнти пройшли лікування, своєчасно було звернення до лікувального закладу, але пацієнти потрапили через отруєння сухими мухоморами, сушеними, так, потрапили до лікувального закладу в тяжкому стані. Тобто один з пацієнтів навіть потрапив до реанімації. Я вам хочу сказати більше, що буквально годину тому до Держпродспоживслужби надійшло ще одне екстрене повідомлення про отруєння мухоморами сушеними. Чоловік з міста Тернівка, він вживав сушені мухомори, власноруч зібрані, всипав його в чай, їх в чай, так? Тобто це такою метою, з якою метою, що він говорить про це? Говорять всі ці люди, всі ці чоловіки з Павлоградського району, говорять, що вживали мухомори для покращення стану здоров'я, один з пацієнтів для підвищення потенції вживав. Це зі слів пацієнта під час збору анамнезу. Лікарі весь час, до речі, попереджають, що не можна лікуватися отруйними дикорослими грибами. Втім, ви розповідаєте, що такі випадки трапляються, люди нехтують цими попередженнями. От, власне, на вашій практиці багато було таких випадків? Позаминулого року також було два випадки отруєння мухоморами мешканців міста Новомосковськ. Один з мешканців вживав з невідомою метою, також потрапив до реанімації. І жінка отруїлася мухоморами, також намагалася лікувати онкозахворювання. В цьому році такий, я вважаю, резонансний випадок був, коли 11-річний хлопчик отруївся мухоморами, які придбав у інтернет-мережі, через інтернет-мережу. Невідомо, з якою метою, але хочу зазначити, що яка б то мета не була, якщо це лікування, я не вбачаю тут такої доказової медицини, тому що факти лікування мухоморами сушеними, вони не доказані. І ви можете, вживаючи мухомори, чи то придбані через інтернет-мережу, чи зібрані власноруч, ви можете ще більше собі нашкодити своєму здоров'ю, погіршити свій стан, адже імунна система і так намагається побороти ваше основне захворювання, а ви додаєте ще додаткове її навантаження, і невідомо, до чого це може призвести. Адже є непоодинокі летальні випадки через отруєння дикорослими грибами. Тобто така народна медицина ні до чого доброго не призведе однозначно? На мою думку, як фахівця, то звісно, то ні. Скільки випадків отруєння грибами зареєстровано на Дніпропетровщині з початку року і скільки восени? Ну, от уже враховуючи сьогоднішній випадок, то це вже 6 випадків отруєння дикорослими грибами. З початку року, так. Зокрема, це одна дитина, про яку ми говорили, 11-річний хлопчик. До речі, минулого року через вживання дикорослих грибів померла 8-річна дитина.
Позаминулого року 9-річна дитина. Тобто по одному випадку летальному в нас зареєстровано за минулі роки. Тим більше це дитина. Це те, про що ми постійно говоримо, що гриби – це не дитяча їжа, будь-які гриби. І восени от у нас три випадки. Пані Маргарито, які симптоми отруєння грибами? Чи можна їх сплутати з іншими симптомами? І що необхідно робити в першу чергу? Ну, дивіться, симптоми отруєння дикорослими грибами, вони схожі до будь-якого харчового отруєння чи гострої кишкової інфекції. Але ще додаються такі симптоми, як галюцинація, марення, слабкість і ураження, скажімо так, нервової системи. А основні симптоми – це, звісно, такі, як у будь-якого харчового отруєння – це нудота, блювання, пронос, різкий такий, можливо, біль так, в животі, може бути підвищення температури, може його не бути, головний біль, тобто слабкість, звісно, такі основні симптоми. Тому, аби не втрачати золотого часу, так, аби не втрачати жодної хвилини, аби пацієнт отримав своєчасне лікування, так, необхідно при появі будь-яких симптомів, схожих на харчове отруєння, звернутися за медичною допомогою, звісно, ні в якому випадку не займатися самолікуванням. Наголошую, що симптоми отруєння, перші симптоми отруєння можуть вже бути як після 30 хвилин після споживання грибів, так і через декілька навіть днів. Тобто ви повинні згадати, що ви вживали. Якщо ви вживали гриби, ви повинні про це повідомити медика обов'язково. Тим більше, якщо у вас залишились залишки цих грибів, краще їх надати для лабораторних досліджень, аби медики могли встановити причину отруєння і, звісно, надати адекватне лікування своєчасно. Чи збирали колись ви у своєму житті гриби, чи, можливо, їх збирають знайомі? Звісно, є такі знайомі, які збирають. Однозначно, серед знайомих є любителі грибів. Але... Напевно, ви їх весь час відмовляєте від цього хобі. Так, звісно, я відмовляю, тому що я не знаюсь на грибах, власне, і ніколи їх не збирала, саме дикорослі. Я, якщо хочу грибів, то я вживаю ті, які купую в торгівельній мережі з відповідним маркуванням, що це штучно вирощені гриби, такі як печериці, гливи та інші. Тобто, от так, от в такому випадку тільки. Ну, от знову ж таки, повертаючись до теми затятих грибників, до тих людей, які свого життя без цього хобі просто не уявляють, як правильно вживати гриби, якщо вже людина добре в цьому розбирається і збирає їх дійсно у безпечних місцях, як обробляти, як готувати, на що б ви радили звернути увагу? Якщо ви вже впевнені в тому, що ви знаєтесь на грибах і вже пішли до лісу, то в будь-якому випадку перевіряйте те, що ви кладете до свого кошика. Якщо випадково навіть серед їстівних грибів опинився отруйний один грибочок, так, то він може вже отруїти всі ті інші грибочки, які є у вас в кошику. Якщо вже назбирали грибів, то вдома обов'язково ще раз перевірте, що ви назбирали, і краще добре промийте прохолодною водою ці гриби, краще взагалі їх на декілька годин замочити. Холодна вода завжди, знаєте, таким є деяким нейтралізатором, можливо, які там є токсини, вона на себе витягує. Потім перед будь-яким приготуванням, смаженням чи іншим процесом ви повинні все одно проварити декілька разів гриби, змінюючи кожного разу бульйон. Ні в якому випадку не використовувати цей бульйон для приготування інших страв. Тобто тричі, наприклад, по 30 хвилин проварили гриби, зливаючи кожного разу бульйон, потім ви можете вже надалі готувати безпосередньо страву з цих грибів. Якщо вже ви приготували страву, зберігайте гриби не більше однієї доби, бажано в емальованому посуді, в холоді саме. Такі основні методи, але хочу зазначити, що... Чи завжди вони убезпечують на 100% від отруєння? Ні, я тут не можу. Це такі основні стандартні методи приготування, але хочу тут зазначити, що багато людей використовують такі домашні методи визначення отруйності грибів, використовуючи срібну ложку чи цибулину, так що нібито зміна кольору цибулини або срібної ложки, це може вказувати народні лайфхаки. Так, вказувати нам на те, чи отруйний гриб чи ні. Але хочу зазначити,
бачите, що як у отруйного гриба, так і у їстівного гриба є ті амінокислоти, які впливають на зміну кольору, тому це хибні методи. Так само, як і говорять про те, що от якщо гриб червивий, значить він їстівний. Це неправда. Так само черв'ячки полюбляють і їстівні гриби, і отруйні, тому їм немає цього значення. Але на вплив людини, так, на стан людини, вірніше, впливають по-різному. І ще ми говорили сьогодні про дітей. Чому небезпечно дітям вживати будь-які гриби? По-перше, гриби самі по собі, вони важка їжа. Вони навіть для здорової людини, дорослої, вони можуть бути небезпечні. Вони впливають негативно на шлунково-кишковий тракт, адже вони в своєму складі містять білок хітин, який майже не перетравлюється людським організмом. І надто для дитини це дуже важка страва. І якщо доросла людина може перенести таке харчове отруєння там на ногах, як то кажуть, то для дитини це може бути смертельно небезпечне. Зі 100 дітей, от статистика є така по Україні, зі 100 дітей кожного року гинуть 5-6 дітей через саме отруєння дикорослими грибами. А інші, там буквально до 30% дітей, які отруїлися, вони стають інвалідами. Лідами на все життя. Тобто, крім дітей, ще ні в якому випадку не можна вживати дикорослі гриби і будь-які гриби вагітним жінкам, тим жінкам, які годують груддю, і людям похилого віку, і надто тим, які мають проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Тобто, після харчового отруєння грибами, якщо навіть людина одужала, на неї є позитивна динаміка, так можуть, це все може перейти в хронічний перебіг, і людина на все життя може мати хронічні захворювання шлунково кишкового тракту. Це в найкращому випадку. Пані Маргарито, де не можна купувати гриби? Яка ситуація зі стихійними ринками на Дніпропетровщині? Як це питання контролює Держпродспоживслужба? Нині по Дніпропетровській області, після розпорядження губернатора, яке було в червні місяці поточного року, через ту ж ситуацію, яка сталася на Каховській ГЕС, організовано Держпродспоживслужбою спільно з Національною поліцією, організовано близько 50 бригад, які працюють по Дніпропетровській області, стосовно перевірки от саме наявності стихійної торгівлі. Тобто сюди входить не тільки риба, а й інші продукти харчування, гриби, продукти домашнього виготовлення. Ви їх розганяєте, а вони з'являються знову? Так, ну, скажімо так, не розганяємо, а застосовуються адмінзаходи, якщо такі випадки виявляються, біля ринків офіційних, десь там на автошляхах і таке інше. Тобто по громадах Дніпропетровської області такі бригади працюють і контроль здійснюється. Але ні в якому випадку, ще раз наголошую, не можна купувати гриби на стихійних ринках, біля автошляхів, з рук, у перехожих. Тобто ви не знаєте походження цих грибів, ви не знаєте, де їх збирали, чи на безпечній території, чи це їстівні, чи не їстівні. І ви можете, будь ласка, придбати гриби, ті, які штучно вирощені, промислового виготовлення, на офіційних агропродовольчих ринках, де вони проходять офіційний контроль. І, звісно, в стаціонарних торгівельних мережах, де ви можете запитати маркування, супровідні документи, які підтверджують походження цих грибів, безпеку і якість. Ну, зазвичай, як я вже говорила, це штучно вирощені печериці, гливи. Чи завжди у магазинах безпечно купувати гриби? Якщо у вас є сумнів, знову ж таки, по-перше, будь-яка стаціонарна торгівельна мережа, вона містить куточок споживача. Якщо це офіційний суб'єкт господарювання, офіційний магазин, так, якщо в нього є дозвільні документи, ви можете з ними ознайомитися в куточку споживача. Завжди звертайте на це увагу, адже це перший дзвіночок про те, що магазин офіційно може працювати. Якщо ви, купуючи в магазині, бачите гриби, так, бачите, що відсутнє будь-яке маркування чи будь-які позначки, то, звісно, ви можете запитати супровідні документи у продавця чи суб'єкта господарювання. Дякуємо вам, пані Маргарито, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо за поради. Будемо сподіватися, що наші телеглядачі до них обов'язково прислухаються. Я нагадаю, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишова сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.